За минулу добу на Буковині вогнеборці ліквідували 4 пожежі. Так, на вулиці Руській у 5-поверховому житловому будинку загорівся матрац, на якому відпочивала жінка. Рятувальники винесли її з задимленої квартири та передали медикам. Вогонь знищив домашні речі. Причина займання встановлюється. Також у місті Хотин вогнеборці ліквідували загорання сухої трави. Ще 2 пожежі, які виникли у Сторожинці та Чернівцях, були ліквідовані місцевим населенням.